У нашій студії психолог і свідок ранкової атаки по Дніпру Максим Реуцький розкаже нам, як тримати психічну рівновагу в такі моменти та дасть поради, як не панікувати. Вітаю. Сподіваюся, добрий вечір. Розкажіть, де були саме під час масованої атаки? Був удома, спускався сходами з кавою в руках. Тобто і якраз в цей момент трапився вибух. На жаль, досить таки близько, метрів 30, але особливості рельєфу і високий паркан, як кажуть, врятували. Розкажіть, що відчували, коли були от зовсім поряд з домом? Таке вже було. Тобто це ситуація, на жаль, вже трошки навіть звична, так, або згори, або поруч. Трошки злякалися діти, бо вони вперше побачили власне наслідки, так, тобто власне спалах, да, власне грип. Тобто це було вперше в їх досвіді, і тут же багато однокласників написали, спитали, що, як, де. Тобто це трошки так підсилило індукцію, враження від події. Як от впорались зі стресом? Які психологічні прийоми були у вас? Одночасно всі зібралися в безпечному приміщенні, тобто це в нас захищена кухня, так? Там є дві стіни, сусідський будинок. Тобто сіли, максимально швидко зробили каву, дістали цукерки. Тобто такі ситуації рятує заземлення. Для дітей це щось смачненьке. Або солоденьке, тобто те, що повертає до цього стану, до відчуття тіла. Смаку, органів відчуття. І проговорили, що чули, що бачили, майже те, що роблять військові після бойового завдання. Тобто проговорили, як це було, хто що бачив, як почуваєшся зараз, там, що думаєш, що відчуваєш. І після цього стали готуватися до звичайного дня. Були свої плани. Сьогодні всі почувають себе у напрузі. Що порадити дніпрянам, аби перезавантажитись? Дивіться, відносно напрузі це не 100%, тому що зараз багатьох є ейфорія. Бо це трапилося в густонаселених районах. Всі все ж таки більш-менш думають, що я живий, я щасливий, мені пощастило, там я вижив, там або цілий мій будинок, так. Там сьогодні дехто ще буде знімати напругу різними способами, так? Обговорювати з близькими, це теж треба, це правильно. Але приблизно відчуття дискомфорту накриє завтра або під Новий рік. Тому що 100% будуть ще тривоги. І, відповідно, найголовніший небезпечний момент – це приблизно завтрашній вечір і ранок з передсвяткового дня, коли дійде, власне, те, що відбулося. І на цей момент треба бути готовим. Тобто мати ситуацію, яка буде для вас безпечною. Тобто або родинне коло, або близькі люди, або умови, які для вас комфортні, або хто вживає відповідні препарати, там препарати, які ви вживаєте для заспокоєння і так далі. Або бути з тими, хто потребує підтримки більше, ніж ви. Люди похилого віку, діти, рідні і так далі. Дякую, Максиме. У нас в гостях був психолог Максим Реуцький. Він розказав про поради, як не панікувати та не розгубитися у критичних ситуаціях.